Пена. Не поспішає розвертати атаку, тільки зараз Русин отримує пас на фланзі. Русин вже у штрафному. Русин, його простріл. Циганков! 3-1 на користь Динамо! Дуже неприємний був рикошет для Зорі, але і треба говорити про помилки в захисті, як вони дали Русину так просунутися практично без супротиву. Ну, а Циганков відчуває цей момент, відчуває у цьому матчі і взагалі в останніх поєдинках, в яку зону треба увірватися. Достатньо пасивно тут проти Русина грав Вернедуб, і от саме після цього рикошету м'яч оминув аж двох гравців Зорі і просто впав на голову Циганкову. Можна говорити, що пощастило зараз лідеру Динамо, але, мабуть, щастить сильнішому. Мабуть, щастить найкращому в цьому епізоді. Циганков вже не вперше вривався у ці вільні зони. І вже другий він момент реалізовує цьому поєдинку. Головою забиває Циганков. 3-1 на користь Динамо.